Друзі, радий вітати всіх разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі величезне вам, що ви постійно з нами. Дякуємо за те, що вас більше, ніж 3 мільйони. Лайк, підписка, коментар з вас. А з нас цікава розмова з цікавим гостем. Друзі, без перебільшення, героєм України. Для мене так точно. Євгеній Яропай з нами. Лейтенант командир роту батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Женя, радий бачити вас. Добрий день. Юрій, добрий день, студія, добрий день, наші глядачі. Слава Україні! Героям слава! Так, по-перше, дуже радий бачити вас в здоров'ї, і радий бачити, що ви знову посміхаєтесь. Це дуже приємно, і це насправді надихає усіх нас і наших глядачів. Як справа, як настрій? Шикарний настрій. Мою роту, там, частину нашого батальйону вивели на злагодження. Були певні нюанси по особовому складу, ну будемо відверті, Бахмут – це трошки страшне місце, трошки покрашило пацанов, деякі там здоров'я, деякі навіки в строю, тому зараз знаходимося на злагодженні, готуємося до наступальних дій, взрощуємо нове покоління наше, укомплектовуємо нашу роту, укомплектовуємо нашу там, частину батальйону, от, ну, будемо готуватися до наступальних дій вже в гвардії наступу в рубежі. Розкажіть, будь ласка, більше про гвардію наступу, про плани, про те, як зростає майбутнє покоління наших воїнів, як взагалі от з мотивацією так у тих, кого зараз вдається навчати. Ну, будемо відверті, оборонні дії дуже сильно відрізняються від наступальних дій, це правда. Там і втрати другі, і підготовка зовсім друга, і методи введення наступальних дій, вони дуже відрізняються від сидіння в окопі. Тобто в окопі ти сидиш, в тебе є сектор, ти сидиш, просто очікуєш ворога, там наступа ворога і відбиваєш його. А коли ти в наступальних діях, це відрізняється банально і планом, і плануванням, і аналізом, і розвідкою. Тобто задіюється дуже багато секцій. І дякуючи Всевишнім силам, ми знаходимося в прекрасному рубежі, це 4-та бригада оперативного призначення, саме наш батальйон «Свобода». І у нас натівський стандарт, тобто ми, у нас працюють всі секції, є розвідка, є аналітичні дії, тобто секції С3, є там забезпечення, зв'язківці і тому подібне. І ми зараз зрощуємо наших сержантів, тобто тренуємо наші відділення, тренуємо наші взводи, тобто взвод в наступі, відділення в наступі, тобто працює майже вся сержантська ланка, і це дуже важливо. От, тому що Бахмут та й всі оці найгарячіші точки показали, що злагоджені дії підрозділу дуже важливі, особливо в наступальних діях. Тому ми були і в деяких штурмах, були в обороні, тому зараз готуємося максимально. Максимально повертати своє, повертати свої рубежі, повертати наші кордони, наші рідні села, наші рідні міста. Ми з вами багато спілкувались і, ну, фактично, от, знаєте, проміжною лінією нашого спілкування, так чи інакше, в тому чи іншому інтерв'ю, зринало від вас наступний меседж. Хлопці, треба готуватися. Ті, хто зараз в мирних містах, ті, хто, можливо, думає, що когось там омине і так далі, не вийде, не омине. Треба готуватися. Зараз є час, треба його використовувати для того, аби в подальшому захищати. Ви бачите ось таку мотивацію, порив у тих хлопців, кого зараз навчаєте? Ну, безумовно, ті хлопці, які пройшли гарячі міста, які пройшли там Сєвєродонецьк, пройшли там Гостомель, Ірпінь, були з нами в Горлівці, а зараз ті хлопці, які повернулись під Бахмута, всі розуміють важливість навчання. Всі розуміють, як важливо навчитися правильно вести себе в групі. Там двойка, тройка, маленька група, вже підрозділ, тобто відділення. Як працювати повзводно. Тобто всі розуміють важливість оцих полігонів, куди ми зараз відправляємося і де саме буде наш батальйон. Всі хочуть тренуватися, у всіх є іскорка в глазах, всі розуміють важливість цієї події і як нам, ну, трошки буде дійсно складновато. Я без, знаєте, таких преуменшень скажу, батальйон «Свобода» ніколи не сидів там на другій, на третій лінії, ми завжди були в самих гарячих місцях і впевнений, нас надалі засунуть таке трошки пекло, тому ми готуємося по максимуму. Я впевнений, всі гвардії наступу, тобто і «Спартан», там, і наші, і «Калина», всі готуються до максимальних контрнаступальних дій. Я впевнений, всі пройдуть класну підготовку і будемо ефективно виконувати завдання вже в наступальних діях. Щодо наступальних дій, якраз сьогодні пан Михайло Подоляк в інтерв'ю іноземним ЗМІ сказав таке: Бахмут – це стратегічний успіх. Контрнаступ Збройних сил України відбудеться за 2 місяці.
ми виснажимо росіян, а потім зосередимось на іншому місці. Нам потрібні ракети великої дальності. Це дуже класно, це все дуже добре. Я просто не можу зрозуміти зараз без критики, лише от логіка. Навіщо нам сувати так от контрнаступ? Чи це нормально, це окей? Чи це, можливо, омана? Да ви знаєте, все окей, ми такі трошки прямолінійні. Ну, росіяни і так знають, що як тільки прийде ленд-ліз, як тільки прийде оця вся важка техніка, озброєння, ну, щось відбудеться. Вони зараз максимально впираються, бараняться, там, вибиваємо їх зуби під Бахмутом, і стратегічно важливо їх знищуємо там. Тобто ворог під Бахмутом зараз помирає сотнями, тисячами, там, ну, їх дуже багато помирає. Я зараз з пацанами спілкуюся, які там залишились, тобто 4-ї бригади оперативного призначення, кажуть, ну, лізуть, як і лізли, іноді навіть частіше. І помирають, і там от окремі касти. Тобто вже там такий вінігрет просто з цих орків, і ДШВшники, і ПВК «Вагнер». Певні підрозділи більш підготовлені, деякі підрозділи не підготовлені, деякі просто мобілізовані, деякі окремий сорт м'яса, яке відправляють там з 2-3 пов'язками, яких взагалі не виносять, вони не піддаються евакуації, вони в перших ешелонах йдуть, тупо бараняться, їх навіть не вивозять. Тобто навіть якщо він середньо поранений, його не виносять, тому що там і гепатити, і спіди, і сифіліси. Ну, тобто люди просто не хочуть, ну, ці ж орки не хочуть їх виносити, тому що розуміють, що можуть самі заразитися якоюсь нечистю від них. Ну, тобто, зброд просто якихось собак, який до нас лізе. І стратегічно важливо зараз, в принципі, тримати Бахмут і продовжувати його тримати. У нас є всі можливі засоби, є сили для того, щоб втримати це місто, не дати ворогу закріпитись, не дати ворогу взяти оточення. Але будемо відверті, без засобів, без важких засобів, без, знаєте, такі важкого озброєння, без танків, важливо, чим більше там буде танків, артилерії, тим менше моїх пацанів, моїх знайомих, друзів, на жаль, будуть віддавати своє життя там. І я б хотів би це ще раз донести нашим західним партнерам, що ці крупинки, які вони видають, ну, це затримки, це мало, це дуже мало. Ну, так, оборону ми тримаємо, але якими силами, якими, знаєте, жахливими силами. Це просто життя моїх пацанів, наших пацанів, наших друзів, для деяких це братів, для деяких батьків, там, чоловіків. І це дуже страшно. Страшно, що західні партнери отак по крупиночкам видають. Можливо, для них це стратегічно важливо, там вони розуміють, що вони економічно зруйновують Російську Федерацію, але для нас це життя моїх, ну, наших друзів. Звичайно, безперечно, абсолютно згоден. Тут я хотів якраз запитати про не тільки про те, що порціями видають озброєння, яке насправді конче необхідно в великому розмірі, але і ще й про заяви, які звучать з приводу Бахмуту. Наприклад, там преса пише про те, що ЗСУ невдовзі, можливо, доведеться покинути Бахмут, немає стратегічного значення. Столтенберг каже про те, що там через декілька днів Бахмут взагалі може впасти і так далі. Ну, це не демотивує наших хлопців? Як про таке взагалі можна говорити в публічній площині? Я вважаю, що кожен повинен займатися своєю роботою. Якщо ти не військовий, не лізь сюди. От я в Фейсбуці дуже часто бачу ці вброси від провокаторів. Виведіть пацанів, там уже майже кільце. Не лізьте туди, друзі. Якщо ви не військові, якщо ви не в керівництві держави, якщо ви не маєте військової освіти, не розумієте стратегічної важливості, да не лізьте туди, не рекомендуйте, не репостите все. Наше керівництво, ну, як би це для деяких, може, погано не звучало, воно старається берегти своїх пацанів, тому що нас не так багато. Ну, дійсно, мотивованих хлопців зараз дуже-дуже мало залишилось. Хотілося б більше сил. Але повірте, якщо буде можливість того, що там буде оточення, наше керівництво зробить всі сили для того, щоб вивезти оттуда хлопців, не залишити. То ж саме, що було в Солідарі. Ну, вивели пацанів, тому що тут теж зараз відбувається в Бахмуті. Місто майже зруйноване. Ну, на 95-96% його немає. Майже кожен будинок просто після артилерійних обстрілів, він повністю зруйнований. Приватний сектор, який знаходиться на фронті, тобто на східному напрямку, також зруйнований. Там є буферна зона в розмірі там 2
кеме, куди орки пробують постійно підлізти, пробують зайти по цим руїнам, але в них цього не вдається. І вони на цій прямій місцевості тупо бараняться величезною кількістю. Там працюють наші артилерісти, постійно працюють безпілотні апарати літальні, які скидують на цих шакалів воги, скидують гранати. Тому нам стратегічно зараз важливо якомога більше цих покидьків, які прийшли до нас зі зброєю в руках, знищити. І для цього повинен бути якийсь плацдарм. Плацдарм якраз і є Бахмут. Ми там оркам так вибили зуби, що кожен росіянин уже, да кожен в світі знає, що таке Бахмут. Хто слідкує за війною, всі знають слово Бахмут. І це стратегічно важливо і морально, і економічно, і фізично для нас. Поки можемо тримати, треба тримати. Це, ну, не треба там якихось голосних заяв. Буде наказ вийти туди, всі зберуться, всі вийдуть. І вийдуть ефективно максимально, з прикриттям наших артилерістів, з правильним відхідом, щоб не залишити пацанів там в оточенні. Але зараз поки тримаємо, поки є така можливість. Женя, сьогодні бачили світлини? В Бахмуті підірвано літак-пам'ятник МіГ-17, встановлений на південному заході міста. Ну, я бачив, і друзі мої, і всі журналісти, які там стежать за цим, що часто наші військові звідти фотографувались. Не бачили цих світлин? Я бачив, я чув ці світлини. Ну, на жаль, так, це такий символ був. Багато хто біля цього літачка фотографувався. Приїздили там серйозні люди з Верховної Ради, фотографували, що вони от в Бахмуті. Тепер нема де фотографуватись, але, ну, дійсно, це був такий трошки для нас символ, всі знали його. Шкода, звичайно, що зруйнований, шкода, що його вже немає. Ну, життя продовжується, і Бахмут не паде від цього. Це точно, це правда, абсолютно. Це мають всі розуміти. Євгеній, скажіть, будь ласка, от коли ми говоримо про перевагу і в техніці, і в людській силі, ви казали, я коли готувався до ефіру, що у ворога, ну, є перевага в цьому, нема куди дітись. Як можна в такому разі зробити все для того, аби не було ось того так званого оточення, про яке все пишуть? Так, нам треба підкріплення, нам треба більше арти, якоїсь конкретної зброї. Що потрібно? БК потрібно. БК до радянського нашого озброєння. БК потрібно до новітнього озброєння артилерії. Тобто, ну, не вистачає трошки мін, не вистачає пострілів до СПГ, не вистачає саушок. Будемо відверті, зараз на Бахмуті, на півночі, на півдні ведуться просто ожесточені бої. Там пацани такі стоять серйозні, ну, не дають можливість відрізати трасу Констаха-Бахмут, щоб перекрити от саме трасу. Там просто хлопці з сталевими яйцями сидять і дійсно тримають ці кордони. І зараз погода така, ну, тобто слякать постійно, воно вночі трошки замерзає, на день розтає, і оце бахнюка. Техніка ворожа не може під'їхати, і вона регулярно знищується. Тобто нам також потрібна нормальна техніка, нормальні якісь танки. Не радянського зразка, не те, що нам там віддали, воно старе, майже рухле. Треба нормальне озброєння і нормальна техніка. У ворога перевага в артилерії, саме в стволах, десь в 3 рази. Їх кількість нівелюється просто тим, що вони толпою йдуть без якихось цілей. Вони просто відправляють їх вперед, ідіть, займайте там рубежі, закріпляйтеся. А насправді там, ну, у них у дуже мало нормальних підрозділів є якесь планування. Вони є. Не можна сказати, що там всі балбеси і ми воюємо проти там стада якихось баранів. Ні, там є підготовлені підрозділи, які планують, які знають, як зайти. У них працює розвідка, у них є дрони, у них є норвітнє озброєння. І їх ні в якому разі не можна недооцінювати. І з ними складно воювати. І тому, блін, чим швидше це все прийде до нас, тим нашим пацанам буде просто простіше. І от ці західні партнери, які там передають по 5, по 7 танків, або там БМП, ну, вони трошки демотивують пацанів. Пацани втомлені. Пацани по 5, по 7 днів сидять в окопах. І повірте, це дуже складно. Я б, можливо, це не розповідав, якби сам не сидів. Друзі, я просидів дуже багато в окопах на першій лінії. І я знаю, що це таке не спати 3 дні. Не спати там, чекати постійні штурми зі сторони Орди. І вони штурмують постійно. І коли ти холодний, коли ти не поїв, не поспав, і на тебе ще
за день там по 10, по 8 штурмів, це дуже складно. Там пацани просто боги війни. От я пишаюсь кожним українцем, який зараз стоїть на першій лінії зіткнення і, не даючи ворогу ніяких можливостей підійти, закріпитися, тупо відбиває всі свої кордони. Ви знаєте, як Гендальф от в фільмі «Властелин», як там, каже, ти не пройдеш. То ж саме Орда, от не пройде. От наскільки в нас мужні воїни, що я пишаюсь ними всіма. Я пишаюсь своїми побратимами, своїми пацанами зі своєї роти, з батальйоном «Свобода» пишаюсь, да всіма захисниками, вони молодці. Їх треба просто постійно підтримувати, постійно писати, не забувати за них. Є важко поранені в лікарнях, тому не забуваємо за них, пишемо їм слова вдячності. Зараз це всім воїнам дуже важливо. Абсолютно точно. Тут кожного разу, коли і не тільки з військовими спілкуємось, ми постійно підкреслюємо, що нашим хлопцям, які в першу чергу на передовій, хтось в лікарні, хто в окопі, хто облаштовує там споруди якісь, всім потрібна підтримка. І словом це було дуже добре, але і ділом також. Тобто потрібно допомагати, і коли ми постійно звертаємось до наших глядачів, друзі, знайте, що треба нашим хлопцям підтримка, тому хто чи може, будь ласка, допомагайте, тому що наші герої вас захищають. От все, що треба розуміти. Женя, скажіть, будь ласка, тут пишуть про те, що наші дуже класно перемололи зеків цих вагнерівців, і їх, в принципі, не так багато залишилось. Я правильно розумію, що фактично на підмогу їм підходять вже регулярні війська русні? Та вже декілька місяців, ну, будемо відверті, десь після Нового року, там, числа з 10-15, вже приєднались на тих позиціях, де стояв тоді ще на той момент я, там, наша рота, наша частина батальйона, тоді відправили ДШВшників. З ДШВшниками було спочатку чуть складно воювати, потім звикли, так же само бараняться, але вони такі більш шустрі. І дійсно зараз ДШВшників дуже багато. І за рахунок того, що була можливість, от, коли у цих вагнерів було величезна кількість, дати можливість регулярним військам підготуватися. Вони готувалися декілька місяців. Ну, прийшли, ну, підготовлені більш-менш. Все одно вибиваємо зуби. Так складно, так хлопці тримаються. Але підхід російського командування до їх бійців набагато паскудніє, от, чим взагалі ми очікували. Вони не бережуть свої війська, вони тупо їх відправляють на убой. Регулярні, нерегулярні. Там офіцери з особовим складом мають жорсткі контри. Моралі у них там взагалі майже немає. Тобто вони не хочуть виконувати накази. Ну, в ПВК вони обнуляють друг друга. Тобто, ти, наприклад, ти не хочеш виконувати наказ, тебе просто обнулять, тебе вб'ють, як там, як свиню якусь заріжуть і кинуть, і на цьому все. А з регулярними військами трошки по-другому. Вони там і ратуються, і, ну, не виконуєш наказ, там тебе там посадять в тюрму. Каже, я лучше в тюрму посажу, чим піду туди, мене українці вб'ють. Ну, тобто не хочуть виконувати накази, це дійсно правда. А це правда, що зеки, вони менше здаються в полон, аніж регулярні війська? Тому що зеки точно знають, що їх розстріляють. Чи це міф? От зеки якраз назад путі немає. Якщо ти підеш назад, тебе точно вб'ють. Точно вб'ють. Підеш назад, 100% свої ж забаранять. Тому йди вперед, можливо, там ще виживеш. Ти виживеш. CNN повідомляє, що у ворога у 5-6 разів втрат більше, ніж у нас. Можливо, навіть більше. Більше. Якщо ми візьмемо весь фронт, абсолютно весь, тобто не тільки східний напрямок, не тільки Бахмутський, то, можливо, там 5 до 1. Але саме на Бахмутському, я думаю, навіть перевага більше. Тобто там зеків дуже-дуже багато, і вони знищуються регулярно. Тобто, можливо, навіть 7 і 8 до 1. Вау, 8 до 1. І все одно пруть, все одно пруть. Все одно, їх дуже багато. Дуже багато. Ну, будемо відверті. Будемо відверті, цих зеків ніхто не рахує. Російські федерації, ну, вони роблять дві справи. І гарматне м'ясо є на війні, і зеки, яких не треба кормити в тюрмах і тому подібне. Тобто вони дві справи для себе роблять, от круто. Ніхто за цими зеками плакати не буде, ніхто за цими людьми, які сидять там в тюрмах, насильники, вбивці і тому подібне. Ну, їх тільки кормити не треба. Все, автоматик дали, йди на війну, воюй. Це правда. І тут найприкріше, що їм якраз вигідно, щоб ці зеки, на яких не треба витрачати гроші, утримувати в в'язницях,
щоб вони тут гинули, а ми втрачаємо найкращих хлопців, найкращих бійців наших, на жаль. Жені, ти сказав про те, що ми говорили про вагнерівців. Я хотів запитати про те, що, значить, Пригожин почав нити, що нібито його відключили від зв'язку урядового, його людям заборонено вхід до відомств, до Міністерства вбивства Російської Федерації і так далі, тому подібне. І я тут схрестив пальці буквально, я чекаю на якийсь вибух, на те, що він вибухне, на те, що там у них почнеться паніка, що вони почнуть різати регулярників і так далі. Це можливо, чи це реально просто, ну, такі рожеві мрії? Ну, це було б мега круто, я бачу, як в них там бували. Не один раз, неодноразово ми чули, як у них там були певні конфлікти регулярної армії і цих відбросів вагнерів, але не будемо розслаблятися і трошки є вброс. У вагнерів насправді вистачає снарядів, то вони ниють, що їм треба більше, але насправді у них там нормально. Є запас артилерії, запас вогів, запас пострілів до сапогів, до АГСів вогів, тобто до підствольника, ну, вистачає їм. Але вони хочуть більше. Бачите, оцей їх конфлікт і Дондона нашого тік-ток-воїна, який нас там Бандеру шукав, логово, Пригожина. Ну, це дуже смішно насправді, оце їх все кодло. Подібне, але да, що вони там роблять, ці їх інтриги, це насправді дуже забавно. І я б хотів би, щоб в них всередині, в країні все-таки щось сталося, і вони там почали бунтувати. Але знаючи оцю москальську морду, цю москальську душу, вони звикли жити під батагом, і вони нічого не будуть з цим робити. Ну, на жаль. Тому нам треба і оцих цих регулярних, нерегулярних знищити максимально. Зробити нашу нормальну країну озброєною, щоб вони більше сюди не прийшли і навіть не вздумали більше нападати. Я не знаю, якими там силами ми це будемо робити, що нам для цього треба і які репарації ці скоти будуть нам виплачувати, але ніяких перемир'ї, мирів з цими, з цією поганю нам, ну, не треба. Тому що буде те ж саме, що було в Ічкерії, якщо ви пригадуєте історію, а історію забувати ні в якому разі не можна. Росія – це та падаль, яка розуміє тільки силу. От вони розуміють тільки силу. Якщо ти сильніший за них, то все, вони не лізуть. Це як оці в школі такі є певні люди, які там булять. Один раз даси їм, там, огризнешся, все, вони тебе більше не чіпають. Те ж саме Росія. Тому вони нам не брати, ми повинні розуміти, що розслаблятися не треба, що ці їх скандали, інтриги всередині країни хай будуть, нам це тільки на користь, нам це тільки на руку, але ми не очікуємо, от особливо я не очікую, що вони там всередині друг друга повбивають. Але я знаю, що є в них там проблеми, ФСБ регулярно підчищає незадоволених, ну і це круто, це класно. Да. Скажи, будь ласка, відомо, що зараз на Вугледарському напрямку? Тому що нібито, не знаю, чи це правда, я не довіряю російським ЗМІ, але пишуть, що Шойгу зустрічався з Мурадовим, ніяким Мурадовим, який там керує орками, і вимагає, типу, йти він дуже незадоволений, тому що у них величезні втрати, там і в техніці, і в силі, і вимагає, типу, йти в наступ. І пишуть, що на Вугледарському напрямку може в найближчий час загостритись ситуація. Це відповідає дійсності? Це може відповідати дійсності, тому що ми вже бачимо ці колони, які були під Вугледаром. Ну, була ситуація, що вони там дійсно хотіли там вони не вчаться на помилках. Ну, іноді вчаться, іноді ні. От повторюють на одні ті ж самі граблі наступають, колонами там виїжджають, в регулярних піздіх получають, але не можна і недооцінювати. Ну, можливо, вони там спробують якось закріпитися і приподнести своїй публіці, що ось ми красавці, ми там зробили Бахмут, не взяли Вугледар, там в сторону Вугледара підемо. Ну, хай спробують, там теж стоять нормальні зараз бригади, які можуть надавати добряче по зубам, тобто там серйозні пацани стоять. Ну, хай спробують, можливо, в них вийде, але цей успіх, він буде максимально мінімальний, я не думаю, що він їм дасть. Вони що тільки не планували. Вони планували дуже багато, я пам'ятаю ці слова Пригожина, що вони до Нового року Бахмут візьмуть, я тоді ржав з пацанами сидів. Пам'ятаю, як там березень місяць, все, 1 березня Бахмут буде наш, щось 1 березня не вдалося. Ну, тобто Київ за 3 дні, це для них
Ну, вони постійно нас недооцінювати, а недооцінювати українців це ще більша тупість. Тобто українці це та нація, яка ніколи не буде жити в рабстві, це вольовничі люди, і ми це показали вже неодноразово. І не можна забувати нашу історію. Українці завжди були вільні, завжди прагнули бути вільними. І ми такими залишимося. І залишимося і будемо обов'язково. Ти згадав про Київ за 30, а я згадаю про Донбас до 31 березня. Як ви з хлопцями відреагували, коли от почули про те, що Путін дав розпорядження до 31 марта точно взяти Донбас? Да, Путін візьме, тільки не Донбас. Да, це класно. Слухай, ми минулого разу, в минулі рази, коли спілкувались, ти дуже класні історії розповідав, які надихають про те, ну, зокрема, я пам'ятаю історію про те, як у побратима був день народження, і ти кажеш, я його хочу підмінити, давай, друже, тебе підмінять, іди відпочинь трошки, просто відсвяткуй там хоча й сам з собою. Він каже, ні, я тут залишусь, я не можу кинути пацанів, я буду працювати. Розкажи, будь ласка, ще деякі, хоч там одну-дві історії, що згадується, да? От зараз там більш-менш ти трошки відпочиваєш, я так розумію, да? Голова якось може свіжа, щось згадаєш, розкажи. Ну, були і приємні, і не дуже приємні історії. Була одна така дуже неприємна історія, коли ми планували помінятись. Ну, не буду постійно тільки приємно розповідати, тому що є таке. Ми їхали на МТЛБ, ну, виходить, пацани, 17 військовослужбовців, з однієї позиції повинні були повертатись, і ми повинні повертатись були там по сіряку, тобто зранку там, до 6 ранку, коли ще сонечко не піднялося. Ну, нас трошки затримали, там, ми помінялися о 8, і всі пацани, які їхали на МТЛБ в цей час, вони були забтурені з перекона, і мені по рації сказали, що, блін, там, скіф, у нас пряме влучання в МТЛБ, дуже багато поранених, давай вак. Я тоді був просто, знаєш, я думав, я посидію за той день. І коли ми дізналися, ну, я не знаю, слава Всевишнім, там, кому, тільки дякую, треба казати, що це було 17-300 і один навіки в строю, це дуже пощастило. Могло бути навпаки, могло бути 17 не зі мною і один. І вкотре я розумію, що є помилки на війні і є дуже багато нюансів. Як ми азовців витаскували, третій штурмовий полк Азова, командир роти Фока, привіт тобі, друже. Вони тоді штурмували Курдюмівку, а ми стояли на сусідніх позиціях. Ну і знали, що там азовці, що треба якось бути прикрити. І вони, виходить, через наші позиції, через позиції 3018 виходили один за одним. Наші пацани їх там пробують евакуйовувати. Ми там медивак вивозимо постійно, казак. Діма Тацюк працював тоді на казаке. І він, виходить, він під артилерійними обстрілами туди поїхав, вивіз пацанів, там було багато поранених. І за нами літак, за ними літак гнався, щоб просто знищити той казак. Ну це наскільки орки вже осмілили, ну, дуже сміло себе вели, що вони літаком гналися за казаком, щоб його знищити. Ну, це на правда, той момент ми вирішили, що їхня авіація взагалі не злітає. Вони злітають, швидко стріляють і назад, тому що вони просто вони дуже обережно працюють, тому що у нас ПТРК і ПЗРК працює на наш, ну, на тих напрямках, де ми стояли, досить успішно, і було і збиті літаки, і відбита техніка. Тобто, ну, вони дуже бояться цього всього. І будемо відверті. Ну, літак це класно, а от ще пілота б нормального аса навчити, це дуже багато часу. Тобто у них є проблеми саме з пілотами. Можливо, у них там літаків і вистачає, там багато літаків з проблемними деталями, їх треба ремонтувати. У них зараз дефіцит цих деталей, вони їх не можуть закупити ніяк. Але з пілотами також великі складнощі. Нормальний пілот, він не навчається за місяць, за два. Його треба взростити, як знаєш, якусь квіточку. Його треба берегти, його треба постійно навчати, постійно нальоти, постійні часи в повітрі. Це дуже важливо. І в них зараз цим великі дефіцити. Ти був у пеклі, без перебільшення. От трішки ти повернувся в більш мирні обставини, в більш мирну місцевість. Ти чомусь здивувався, трішки видихнув. Що ти от відчув? Насправді перших три дні я майже не спав. Я приїхав додому, посидів з дітьми. Трошки розслабився, але
Часом я сумую за цим всім і розумію, що от мені якось тут трошки некомфортно. Люди, ну, насправді, люди трошки забувають, що війна в країні. Мені це трошки дико, я на це все дивлюся і мені складно. Тому що я постійно спілкуюся з пацанами, які ще там залишились. І я знаю, в яких вони умовах, і я не можу розслабитись. Толком не можу розслабитись. Це саме страшне, що ти сидиш в безпечному місці і розумієш, що твоє життя зараз, ну, майже в повній безпеці. А там хлопці помирають. І ті, хто були на передку, вони мене зараз зрозуміють. Ті, хто ні, на жаль, не зможуть. Як ти думаєш, можливо, треба більше показувати те, що відбувається, більше з бійцями робити інтерв'ю, більше про це розповідати. Тому що насправді не лише ти про це говориш. Твої колеги, хлопці, побратими, мої знайомі, я це бачу, коли ходжу по вулицям. Реально мирне життя. Це дуже добре, коли все мирно, це дуже класно. Але треба не забувати, що у нас реально йде війна. І ось це відчуття треба якимось чином повертати до людей. Ну, не просто сидіти постійно в паніці, а реально, щоб вони не забували про це, допомагали і, ну, готувалися самі до майбутнього. Не зрозуміло, що буде. Що потрібно робити, як думаєш? Юр, я тобі прямо скажу, я нікому не бажаю, ні одному пацану, ні одній дівчинці не бажаю сидіти на передку і бути на війні. Нікому ніколи цього не побажаю, але до цього треба готуватися. Це треба розуміти, що в нас в країні війна, не треба борзіти в мирних містах. Ви тут завдяки, ну, ви в мирних містах ведете себе спокійно і з розумінням відноситесь до того, що в країні війна. Дуже хочеться, щоб багато хлопців, ну, дійсно бачили, що там відбувається. Але я розумію, що не всі можуть бути там і морально, і фізично готові до цього. Тобто туди треба відправляти тільки хлопців, які реально розуміють. Воєнкомати, ну, по-справді, вони не допрацьовують, вони не працюють так, як повинні. Мені дуже сумно, що хлопці там волокують, там забирають, руки крутять. Це треба трошки, ну, по-другому було робити, трошки по-іншому. Треба було там підготовити нормальний план розвитку, що вас не будуть забирати, там непідготовлених кидати. Це ж насправді почалося все з чого? Це почалося з оцих записуючих відео, що ми бідні, нещасні, голі, сліпі стоїмо. У нас, ми коли такі відео бачили, ми дуже сильно посміхалися. Спочатку нам було дико, дійсно, може такі бригади є, але потім ми коли дізнавалися, що тих бригад було набагато більше, ніж, наприклад, у нас, нам це ставало смішно. Тому я б хотів би зараз, щоб в мирних містах і поліцейські вели себе більш професійно, там не доколупувались до людей просто так. Я знаю, що таких інцидентів дуже мало, але вони є. Щоб корупції не було, дуже не хочеться цього всього. Ми там воюємо не для того, щоб країна продавалася. Ми воюємо і втрачаємо своїх брильянтів, своїх просто бездоганних людей, які готові віддати своє життя за мир в нашій країні. А приїздиш сюди, дивишся на це все, трошки дико становиться. Тому я б хотів би, щоб в нашій країні все було класно, і воно буде класно. І зараз єдине, проти кого треба згуртуватися, це наш ворог, це Російська Федерація. Думати лише і направляти цю агресію проти нього. А далі відбудуємо всі наші міста, села, відбудуємо інфраструктуру, побудуємо міцну державу, в якій буде просто прекрасне життя для всіх. І до цього треба йти, і це треба виборювати. І ми ради цього зараз і знаходимося там, щоб тут, в мирних містах, люди могли почувати себе вільними українцями, але не перегибати палку там, не пухати, не знаю, не нажиратися, не кричати, ти знаєш, хто мій папа. Тобто є такі випадки, просто знаю, там дівчата, хлопці ведуть себе дуже нагло, дуже борзо, і цього б не хотілося. Ну, все-таки не за це трошки боремося, не на часі, скажімо так. Підписуюсь під кожним словом, друже. Спасибі тобі величезне за це інтерв'ю. Відверте, класне, емоційне, як завжди. І це був усміхнений Євгеній Арапай. Спасибі тобі ще раз. Бережи себе, хлопцям вітання обов'язково. Ми обов'язково переможемо. Дякую, друже. Дякую, друже.